Із 1 жовтня 2021 року товариство з обмеженою відповідальністю «Газ Технолоджі», яке забезпечувало газопостачанням 126 тисяч побутових клієнтів в Одеській області, через невиконання вимог Кодексу газотранспортної системи припинило постачати газ населенню. Відповідно до правил постачання природного газу, цих клієнтів тимчасово обслуговуватиме постачальник «Останньої надії» – газопостачальна компанія «Нафтогаз України». Надалі для безперебійного газопостачання одесити мають обрати та підключитися до постійного ринкового постачальника. Станом на сьогодні в Україні газ побутовим клієнтам постачають понад 50 компаній. Обрати постачальника та порівняти ціни можна на онлайн-ресурсах «Газправда» або «Газотека». Наголошуємо, що клієнти, яких обслуговує постачальник «Останньої надії», не стають автоматично комерційними клієнтами ПК «Нафтогаз України». Постачальник «Останньої надії» – це тимчасове рішення для уникнення перебоїв з газопостачанням, яке за результатами урядового конкурсу забезпечує ПК «Нафтогаз України». У порівнянні з підключенням клієнтів до «Нафтогаз України» на комерційних умовах ціна для клієнтів постачальника «Останньої надії» є вищою, а сервіси компанії є доступними лише частково з огляду на відсутність необхідної інформації про клієнтів постачальника «Останньої надії». Якщо клієнт бажає підключитися до ГК «Нафтогаз України» як до постійного постачальника, щоб отримувати стабільно одну з найкращих цін на газ та скористатися усіма сервісними перевагами, необхідно подати заявку на приєднання. Зробити це можна онлайн на сайті «Газ.UA» або у веб-версії «Приват24», а також офлайн у відділеннях «Ощадбанку», «Айдеабанк», мережі «Пумп» та в офісах страхової групи «ТАСС». Для приєднання до ГК «Нафтогаз України» клієнту необхідно заповнити коротку форму та надати мінімальний перелік документів – паспорт, лише за умови подачі заявки у відділеннях банку, ІПН, документ про право власності на житло та згоду співвласника, якщо право власності оформлено на кількох співвласників житла. Шаблон заяви на сайті «Газ.UA» у розділі «Стати нашим клієнтом». А також надати свій ЕІС-код, 16-значний персональний газовий номер об'єкта. ГК «Нафтогаз України» обслуговує вже понад 13% споживачів в Україні, що дорівнює понад 1 мільйону 200 тисячам домогосподарств. Газопостачальна компанія «Нафтогаз України» як ціновий лідер постачає газ понад 1 мільйону 200 тисячам українцям за однією з найвигідніших цін. 7 гривень 96 копійок за кубометр з ПДВ без вартості розподілу у рамках річного тарифного плану «Фіксований». Ця ціна для комерційних клієнтів не збільшуватиметься протягом року з 1 травня 2021 року до 30 квітня 2022 року. Такі ціни компанія може собі дозволити завдяки річним контрактам на оптову закупівлю ресурсу, а також мінімальну власну націнку на газ. У свою чергу компанія закликає побутових клієнтів не зволікати з подачею заявки на приєднання до постачальника, а орієнтуючись на піврічний досвід роботи відкритого ринку газу, цінові пропозиції та рівень сервісного обслуговування обрати свого ринкового постачальника вже зараз. Консультацію щодо зміни постачальника можна також отримати у інформаційному центрі ГК «Нафтогаз України». Телефони 066 328 88, 098 328 88 і 093 328 88.